Малі та середні фінустанови просять захисту у МВФ. Від їх імені Асоціація українських банків звернулась до фонду з приводу вимоги НБУ щодо нарощування регулятивного капіталу до 120 мільйонів гривень. Обсяг його, згідно з вимогами НБУ, не може бути меншим за статутний. Представники дрібного банківського сегменту запанікували. Як і будь-які нововведення, вони неприємні. Але найбільше лякає норма щодо депозитів. Якщо фінустанови не наростять регулятивний капітал до 120 мільйонів, то вони втратять або матимуть обмежене право залучати депозити від фізичних осіб. Звісно, у них йде відтік вкладів, тому що депозити закінчуються, а нові вони не привлекають. Ну, я би сказав, що це постановлення теж можна одобрити з поправкою на те, що Національний банк своєобразно беспокоїться о капіталізації системи. Тобто вони ж бачать, що основна просрочка перефінансування йде у банків з четвертої групи активів. У такий своєрідний спосіб, вважають аналітики, регулятор намагається стимулювати банки наростити капітал. Адже якщо вони його підвищать, то будучи зобов'язані повернути рефінансування НБУ. За попередніми оцінками експертів, заборона на депозити може зачепити до півсотні фінустанов. А це, вважають банкіри, ставить у неконкурентні умови близько 2/3 українських установ. Оцінки фахівців близькі до нацбанківських. Це буде стосуватися тільки дуже обмеженого кола банків, оскільки дуже маленьких банків, і я не думаю, що... І, в принципі, наскільки я пам'ятаю, це просто фактично повернення до попереднього рівня, принаймні в євро, так? Оскільки я добре пам'ятаю, що, здається, попередній ліміт був 10 мільйонів євро. І, в принципі, це просто не більше, ніж повернення до попередніх норм. Як прогнозують фахівці, акціонери банків, у яких нема прострочки, мають просто влити додаткові гроші в свої установи. І проблем у них не буде. А от структурам із простроченими боргами знадобиться значно більше грошей. І якщо акціонери їх не знайдуть, то таким фінустановам загрожує ліквідація. Перше лице банка, представник правління, йде з акціонером і говорить: «Ребята, ми втрачаємо частину пасивів, тому що є таке постановлення Нацбанку. Нам потрібно ще 20 мільйонів». Тебе приходять і віддають 20 мільйонів. В систему вливаються гроші в той же міжбанк. От прийшло 20 мільйонів, да, їм треба їх десь розмістити. Ці гроші виплеснуться на міжбанк. Це прийде до зниження ставок, да, тобто укріпить ту тенденцію зниження ставок. ВАОП наполягає, що такі заходи суперечать принципам ринкової економіки. Навіть більше порушують банківське законодавство, відповідно до якого залучення вкладів із осіб здійснюється на підставі банківської ліцензії. І жодних інших спеціальних вимог серед нормативів ринку на залучення депозитів не існує. В МВФ асоціацію вислухали і винесли вердикт. Адекватне регуляторне середовище передбачає посилений нагляд і є оптимальним для діагностики міцності банку. Але нагляд повинен бути індивідуальний і в адекватні терміни. Тобто фонд зробив реверанс в обидва боки. Вікторія Бойко, Олександр Черняк, Український бізнес-ресурс.